Подати документи на субсидію можна в Мелітопольському об'єднаному управлінні пенсійного фонду. Спеціалісти установи надають допомогу у заповненні необхідних паперів. Така послуга в управлінні діє з кінця минулого року і по цей час. Заступник начальника Мелітопольського об'єднаного управління Пенсійного фонду України в Запорізькій області Наталя Гребенчук розповіла, які документи потрібно мати при собі при зверненні до управління. Надо паспорт і просто номера лицевих счетов. Все остальное, що зачислюється за чеком, яке майно, які там машини, все це соцзащита бере по своїм базам. Не треба брати ніяких справок о розмірі пенсії. Все у них, база наша есть. Если их чего-то не устраивает, допустим, нет информации, то органы соцзащиты делают нам запрос. То есть мы человека не привлекаем к поиску каких-либо документов. Его задача просто написать заявление и декларацию. Допустим, доход написать, не надо писать размер, пенсия или зарплата. У органов соцзащиты есть доступ к многим базам. Безпосередньо звернутися за отриманням допомоги з оформлення субсидії можна у відділ звернення громадян Мелітопольського об'єднаного управління Пенсійного фонду. Фахівці управління закликають мешканців міста та району більш активно звертатися по допомогу в оформленні необхідних документів. Ми це реєструємо, у нас є реєстр спеціальний, ежедневно ми передаємо це в управління соцзащити городської, як правило, звернулися городські пенсіонери, вот. Но можуть і сільські, але в сільських совєтах є представники, які заповняють, допомагають заповняти всю цю інформацію. Ми вже передали, ми почали з кінця 2016 року, на сьогоднішній день ми передали 46 заявлень. 46 заявлений. Если что-то не так, или что-то, мы всегда в заявлении пишется телефон, кто обратился, и тогда уже дальнейшие действия обрабатывает соцзащита. То есть им главное, чтобы был как связаться с человеком, если чего-то не хватает или чего-то их интересует, они напрямую звонят к пенсионеру или к человеку, кто обратился, и далее обрабатывают. Ми согласовували це соцзащити. До відділу звернення громадян можуть звертатися й ті, хто ще працює, але вже замислюються про розмір майбутньої пенсії. Много молоді, кстати, правильно діють, обращаються к нам за формою ОК2, це персоніфікація. Вони хочуть бачити, як роботодатель платить за них зарплату, платить ли взноси, він має право з паспортом. Причому це може будь-який пенсійний фонд, в будь-якому місті. С паспортом прийти і сказати, дайте, будь ласка, мені мою розпечатку моєї зарплати з 2000 року, ну, смотря, коли чоловік працює. До того ж, у відділі можна зареєструватися на веб-порталі. Вас реєструють, ви вдома у себе, вдома, якщо у вас є інтернет, вам скажуть, як користуватися. Ви можете зайти і посмотрети, якщо ви будущий пенсіонер, ви можете самі вести свій стаж, свою зарплату і самі прикинути, яка у вас буде пенсія. То есть просто надо уже учиться работать по-новому. И сейчас уже пошло то поколение пенсионеров. Вот и мужчины у нас идут 56-57 год, женщины у нас идут 58-59 год. То есть это то поколение, которое уже умеет пользоваться новыми технологиями. Конечно, трудно нам все дается, но пытаемся, пытаемся. Спеціалісти також говорять, що незабаром на Пенсійний фонд України чекають зміни. Зокрема, поступово впроваджуються електронні пенсійні справи. О чому це говорить? От зараз, навіть сьогодні приходять люди, ми беремо всі документи, паспорт, трудову книжечку, там, воєнний білет, диплом. Все це сканірується, все це храниться на спеціальних файлах. І навіть чоловік, що-то йому не подобається, звертається, наприклад, в Київ. Открывают его электронное дело, они полностью видят его фотографию, его трудовую деятельность. Если мы какой-то стаж не взяли, они могут увидеть, по какой причине мы его не взяли, этот стаж. Фахівці також сподіваються, що цього року відбудеться й осучаснення пенсій, яке останнього разу проводилося у 2012 році.